сьогодні висвітлює дуже цікаву подію, саме арт-виставку від британської компанії Golden Time Talent. І сьогодні будуть виступати тут митці абсолютно різних сфер. Художники, вокалісти, музиканти різних жанрів. І це все ми вам покажемо наглядно. Також поспілкуємось з президентом цієї виставки і поговоримо з дизайнерами, художниками, які будуть надавати інформацію про свої роботи і про розвиток саме в компанії Golden Time Talent. Сьогодні на арт-виставці також хочемо поспілкуватися з співорганізатором сьогоднішньої виставки. Організатор і президент фестивалю Інесса Біла. Вона є дійсно талантливим менеджером, який організував, замотивував художників, талантливих молодих художників в світі, продвигає українські таланти. Продовжує спілкуватися та підбирати цікаві новинки і цікавих людей для нашої спеціальної програми. Сьогодні у нас у арт-виставці від британської компанії Golden Time Talent представниця Fashion TV. Привіт! По-перше, як настрій? По-друге, чи подобається тобі сама виставка? Здравствуйте, настроєння невероятне. Дуже подобається виставка. Горжусь нашими українськими митцями, художниками. Вони невероятно талантливі. Пусть продовжують в тому же духе, это очень красиво. Спілкуємось далі з учасниками сьогоднішньої виставки, арт-виставки, і у нас чудова художниця Інга. Доброго вечора. Добрий вечір. Пані Інго, скажіть, будь ласка, як чи складно було перейти ось цю межу, коли ви від звичайної художниці вже стали художницею з картинами, які приймають участь у такій масштабній виставці? Так, трошки було складно, але я впораюсь і впоралася, також буду йти далі до кінця. Жанр саме вашої творчості, і сьогодні, окрім того, що ви представляєте свої картини, ви також дивились на картини інших художників. Окрім ваших, які ще вам сподобались? Мені дуже сподобалася картина Антона і також картини Анни. Вони чудові. На прямому зв'язку, по-іншому ніяк не скажу. Антон Перепелиця, доброго вечора вам. Антон, скажіть ваші враження від виставки не тільки від вашого залу, а взагалі? Ну, взагалі, в цілому мені понравилось, особливо дуже круто. Много хороших робіт, інтересних, і організація прямо на вищому рівні. Мені понравилось, дійсно. Знаходимось на цікавій виставці. Скажіть ваше враження, яка з картин вам сподобалась найбільше, якщо ви вже все подивилися? Да, конечно, я уже успела все посмотреть. Естественно, мне очень безумно нравится картина с детьми. Она мне напоминает наши советские букварики. В общем, картины, конечно, мне очень понравились. Они все яркие, сочные. EQTV поспілкується з однією найголовніших людей в організації сьогоднішнього конкурсу. Це президента конкурсу Інесса Біла. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Пані Інесо, скажіть, будь ласка, чи складно організувати виставку такого масштабу в Україні? Не складно. Якщо ти платиш гроші, звісно, в принципі, організувати виставку можливо. Але організувати виставку з тими художниками, які ще не заявили о себе на арені, скажімо так, то сложно. Не все арт-галереи берут художников, у которых замечательно есть картины. Но мы ломаем эти стереотипы, потому что у нас было 60 членов жюри из 18 стран, которые отобрали именно по Украине талантливых таких художников и картины, которые вы видите, что представлены здесь. Как потрапити на конкурсную основу? Как потрапити и зробити свою выставку? Смотрите, нужно участвовать, подавать заявку. Вас оценит
60 членов жюри из 18 стран. И у нас участвовала Наталья Жешко, которая, она военная, она же художница, она любитель. И ее пригласил президент ЮНЕСКО с Генуи сделать ей персональную выставку. Когда будет симпозиум именно ЮНЕСКО, и тогда ей сделают выставку. Ну, из-за пандемии немножечко это мероприятие откладывается. Но у нас вот такие, и она аматор, любитель, она не профессионал. Ее пригласили. Зараз Украина переходит в червону зону. И тоді запитання. Будуть проводитись також виставки? Чи плануєте ви робити віртуальні, наприклад, виставки і продовжувати конкурс? Чи, можливо, це буде якісь закриті покази? В 18-19 году Украина совместно с британской компанией организовали конкурс в самом центре Лондона, в Рудольфштайнерхаусе. Ну, из-за пандемии мы уже 2 года находимся в дистанционной площадке. Так что у нас там есть и арт-галереи. Заходите в Golden Time Talent и публикуйтесь, и мы разместим ваши таланты, картины совсем бесплатно на площадке. Там проходят и аукционы у нас есть, партнеры. Так что добро пожаловать и участвуйте. Дякую вам за такую чудовую выставку. Дякую за вашу творчество. Сейчас это очень важно, потому что, к сожалению, искусство во всем мире отходит на последний план. И за это некому думать. Так что, думаю, мы развиваем талант во всем мире. Так что спасибо вам за поддержку тоже, друзья. Я хотів би продовжити висвітлювати сьогоднішню подію, і далі переходимо до виступів вже талантів в жанрі музичному і вокальному.